Вітаю! Ви дивитеся лайв-студію «День» на сьомому каналі. Ми повернулися, аби розповідати вам найактуальніші і найцікавіші новини. Нині традиційно о 12:00 розпочинаємо з ситуації на дорогах міста. Про неї нам розповість Надія Бондаренко. Вона кореспондент сьомого каналу і вже знає про усі затори, які навіть просто за її спиною. Надію, вітаю тебе! Розказуй, де ще ж такі тянучки, які, я так розумію, на Черняховського. Вітаю, студія, глядачі. По-перше, Івана, хочу ще раз привітати тебе вже з прийдешнім днем народження. Ти чудова людина. Я велике тобі дякую за те, що працюєш разом із нами. Ну, а зараз повернемося до, власне, нашого включення, теми нашого включення. Я тут підгледіла Google Maps і нарахувала зранку і по теперішній момент 6 ДТП. Зокрема, ДТП сталося навіть подвійне, за даними Google Maps, на проспекті Академіка Глушко, також ДТП є на Фонтанській дорозі, поряд із 5-ю станцією, Пушкінська, Канатна, Польський узвіз та вулиця Ангарська. Все на всіх цих вулицях ДТП. Що ж стосовно заторів та тягнучок, вже традиційно весь центр міста червоний, що кажуть про те, що там досить ускладнений проїзд. Також до Аркадії важко дістатись, у обох напрямках є наразі затори, і вони ще є на вулицях Балківська та Бугаївська. Зазначу, що на вулиці Черняховського, наразі на якої ми зараз знаходимося, ще продовжуються ремонтні роботи, і це провокує ДТП, як ви бачите, є ті тягнучки. Також з учора розпочали ремонтні роботи на проспекті Шевченка, вже ближче до під'їзду до площі 10 квітня. Це в мене все. І з твого дозволу, Іванка, хочу зробити невеличкий анонс своєї програми «Соціальні експерименти». Було б чудово, погодьтесь, друзі, якщо б ми заздалегідь знали, що з нами станеться протягом дня і навіть місяця, року, як то кажуть, знав би, де впадеш, підстелив би соломку. Саме про це ми будемо говорити вже четвер, 21.15 наступного тижня. Чи можна спрогнозувати майбутнє та вплинути на нього, буде дуже-дуже цікаво. Ми зібрали багато різних фахівців, і ви дізнаєтесь усе, що нам вдалося від них дізнатись, секрети. Чи можна спрогнозувати майбутнє та вплинути на нього? Івана? Надю, чекаємо вже наступного четверга з нетерпінням виходу твого проєкту. Дякую тобі за вітання і дякую за інформацію. Це була Надія Бондаренко, кореспондент сьомого каналу з заторів, з епіцентру заторів площі 10 квітня. І розповідала про свій проєкт, який ми з нетерпінням чекаємо вже увечері у наступний четвер. Чи можна спрогнозувати своє майбутнє? Мені дуже цікаво. А от чи можна спрогнозувати кількість ДТП? Ми з Аллою Марченко то точно не знаємо, вона речниця патрульної поліції, проте, напевне, можемо сказати, і я вже прогнозую, що, напевне, п'яні водії цієї ночі таки були, або за минулу добу. Чи я помиляюся, Алло, розповідайте. Вітаю вас. Так, дійсно, були нетверезі водії, можу зазначити, що їх було мало, тому що чомусь вже пішла така тенденція, що незважаючи вихідні дні або робочий тиждень, кількість нетверезих водіїв все ж таки досить велика. Щодо цієї доби, то вчора в день жодного водія, сьогодні вночі 4 факти керування транспортом у нетверезому стані. Один із них випадок був той, що люди зателефонували, а також скинули відео з телефону, як водій, добряче на підпитку, сів за кермо та почав їхати. Вони рушили за ним, зустрілись із патрульними і побачили, де ця автівка зупинилася. Він зупинився біля слідуючого супермаркету для того, щоб, мабуть, ще докупити та вжити. Але ж ця спроба вже йому не вдалася, тому що вже він почав спілкуватися з патрульними. І як результат він отримав адміністративний протокол за керування транспортом у нетверезому стані.
Щодо ДТП, в нас трошки збільшилась цифра, і вона стає вже стабільною щодоби. Це 30 ДТП механічних протягом дня та ночі, загалом 30. Щодо ДТП з постраждалими, то в нас їх за добу 5. На жаль, це і пішоходи, і водії мопедів, і водії. Кілька прикладів я доведу. Це вчора ввечері було на Чорноморського козацтва дорожньо-транспортна пригода. Водії автівки Hyundai Tucson, заїжджаючи на АЗС, перестроївся та виконував поворіт. І в результаті цього був неуважним, не побачив мопед. І трапило зіткнення між мопедом та автівкою. І як результат, до лікарні доставили водія та пасажирку мопеду. А з водієм автомобіля вже спілкувався слідчий. Також вчора ввечері на вулиці Академіка Воробйова на Слободці трапилась подія. Водійка, керуючи автомобілем Део, рухалася дорогою, наїхала на кришку люка, але ж люк був не закріплений. Як результат, металева, досить важка кришка підпригнула, вдарила по автівці, і від удару автівка вилетіла на узбіччя. Автівка пошкоджена, і водійка також отримала травми, доставлена до лікарні. Вже на місці працював слідчий, який буде з'ясовувати, саме чому таке трапилось, чому недотримання безпеки на дорозі. Ще були випадки в нас з неповнолітніми учасниками дорожнього руху та з дітьми. Ми про це домовлялися поговорити. Я знову ж таки сама вже переходжу до цього питання, тому що хотілося би звернути увагу батьків на дітей під час відпочинку. Перший випадок – це вчора ввечері. Ми надавали таку інформацію, що на вулиці Прохорівській трапився наїзд на хлопця 10 років. І дитина отримала травми, була доставлена до лікарні. З місця події мені звітували патрульники, які розповіли, що водійка, жінка, водій автомобіля Hyundai, рухаючись вулицею Прохорівською, звернула увагу на те, що біля дороги на тротуарі знаходиться двоє дітей. Вона знизила швидкість руху, як вона каже. І проїжджаючи, в принципі, вона дивилася на цих дітей. І саме один з хлопців, який стояв спиною до проїжджої частини, вийшов, різко повернувся та вийшов на дорогу. І потрапив на капот та лобове скло автівки. Дитина отримала травми, 10 років, його доставили до лікарні. Жінка-водій, вона сама медик, вона й надавала першу домедичну допомогу, передала дитину швидкій допомозі та залишилась на місці події. Тому, знову ж таки, увага повинна бути батьків, увага повинна бути дітей. І батьки повинні постійно про це розмовляти та нагадувати дітям, що ігри біля дороги заборонені. І якщо діти знаходяться біля проїжджої частини, вони повинні бути максимально уважними, повинні слідкувати за транспортом і переходити дорогу тільки у тих місцях, які встановлені. Тому що саме така необачність, одна хвилина, пів хвилини може зіграти дуже велику вагу в тому, що трапиться біда з дитиною. Тому розмовляйте, нагадуйте та показуйте приклад дітям. І ще одна подія, знову ж таки, з хлопчиком. Трапилась у нас вночі. Отримали виклик після 11 години вечора. Отримали виклик, що в Аркаді, на Аркадіївській алеї, пропав, загубився хлопець. Батько телефонував та викликав патрульних на допомогу. Але ж, коли приїхали на місце, батько знаходився в дуже такому важкому стані сп'яніння. Дуже важко він пояснював, що ж трапилось, але казав, що сину 11 років, його нема, знайдіть, бо загубився. Патрульні почали з'ясовувати. З'ясували те, що відпочивав батько з сином та ще був його кум. І коли вже з'ясували до кінця, то хлопчик пішов разом з хрещеним батьком, тому що виник конфлікт з рідним батьком. Той знаходився у стані алкогольного сп'яніння, почав виховувати хлопця, намагався його вдарити, кричав на нього, дитина злякалася і
намагалася втекти, і чоловік, який хрещений батько, щоб вгамувати цю ситуацію, він забрав малого, та вони пішли до місця, де вони мешкають, тому що вони приїжджі, приїхали на відпочинок. По факту цієї події батька хлопця та ще одного чоловіка запросили до відділення поліції для подальшого з'ясування справи, тому що дитина була досить налякана. Тому ще раз звертаю увагу, що відпочинок – це добре. Але коли ви приїжджаєте на відпочинок родиною з дітьми, контролюйте себе. Контролюйте себе та слідкуйте за дітьми. Звертайте більше увагу на відпочинок дитини біля моря, а не на вжиття алкогольних напоїв або щось інше. Звертайте увагу на дітей та приділяйте їм час, щоб були спогади добрі та світлі, щоб дитина дійсно відпочила та отримала заряд позитивних емоцій, а не такі конфліктні або якісь страшні ситуації. Тому ви батьки, ви відповідаєте за дитину, ви повинні її виховувати, тож і виконуйте свої обов'язки. Важко в голові вкладається всі ці новини, які ви розповіли, особливо ті, що стосуються неповнолітніх дітей. Але дякуємо за розмову і сподіваємося, що вас добре почули ті, хто мають стосунок до подібних ситуацій. Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, з нами була на прямому зв'язку. І просто зараз переносимося до прес-конференції, на якій перебуває наша кореспондентка Юлія Лобурак. І почуємо там міністра освіти. Ось він просто зараз з нами на зв'язку з стрімом. Давайте почуємо. Ось бачимо, що зустріч фактично закінчилася. Власне, міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет прибув до Одеси. Відбулося відкриття 30-го навчально-практичного центру з професії машиніст холодильних установок. І ось, власне, для відкриття цього центру завітав до Одеси міністр освіти та науки. Ми пробуємо доєднати Юлію Лабурак, аби вона розповіла, про що, власне, говорив міністр освіти. В повідомленні про відкриття цього закладу йдеться, що він дасть можливість здобувачам освіти не лише теоретично ознайомитися із сучасними матеріалами та новітніми технологіями, а й на практиці опанувати їх у виробничих майстернях під час виконання різних практичних завдань. Власне, йде тенденція останні кілька років до власне дуже такого зневажливого навіть ставлення до таких виробничих професій, а насправді це доволі високооплачувані професії і доволі власне престижні навіть за кордоном професії, на відміну від думки, що побутує. Ось відкрили 30-й навчально-практичний центр з професії машиніст холодильних установок. Зовсім незабаром дізнаємося у Юлії Лобурак, про що говорив міністр, крім відкриття, можливо, маємо якусь вже ось щойно з печі нову інформацію.